Про таке і про інше. Лотерейка. Вийшов п'яний без копійки з торгової точки, а тут тітка лотерейні продає квиточки. Купи квиток, бухарику, штовхай його у спину. За 50 копійчок виграєш машину. Ну, виграю, каже п'яний, додому доставлю. А де її ту машину уночі поставлю? У гаражі, учить тітка, я його не маю, то поставиш у сараї. Немає й сараю, то поставиш на подвір'ї. А як хтось украде? Як украде, упіймають, у тюрягу сяде. Люди добрі, крикнув п'яний, що вона базіка? Вона хоче, щоб я в тюрму загнав чоловіка. Свіжина. На базарі дядько п'яний зуби вискаля. Наваліться, громадяни, продаю кроля. Літня жінка м'ясо нюха, хай боронить Бог. Скільки днів уже минуло, як цей кролик здох. Ти купуй, говорить дядько, не шкодуй грошей, м'ясо свіже. Він сьогодні ще ловив мишей. Вибрики. Міліція запорожця на шляху спинила і підкликала до себе дядька здоровила. Дихнув дядько у пробірку, не п'яний неначе. А чого ж машина ваша по дорозі скаче? Чого це ви петляєте, мов від когось тікаєте? Дядько каже, я не злодій. Чого я тікаю? Запорожець підскакує того, що гикаю. Порушниця. Старшина бабусю лає, сорому не маєте. Ви чого то з трамвая на ходу стрибаєте? А бабуся з переляку, як дитя, захлипала. Та хіба ж то я стрибала? Я, синочку, випала. Характерний звук. У міліції питає старшина Демида. Ви бачили, як сусід ваш ударив сусіда? Тоді якраз, Демид каже, я був у коморі, а сусід сусіда бахнув по лобі на дворі. Як ви знали, що по лобі, не бувши при тому? Звук такий був, мов торохнув по чомусь пустому. Загадка. Тільки й думає Мирон, щоб його ще вкрасти. Дуб вози, дуб гризи, повторяв він часто. На продбазі працював, крав ковбаси і сало. З лісоскладу приволік дерева чимало. На завод точмех пішов, за старе узявся, крав деталі, інструмент і не попадався. А коли штани купив повні широченні, став будильники ховати в потайній кишені. Раз зайшов він в прохідну, голову задерши, а будильник у штанях дзень, дир, біля вахтерші. Тут Мирон, як заірже до вахтерші Дусі. Відгадайно, де дзвенить, у якому вусі? Що краще стріляє? Стій, стрілятиму, гукнув сторож на милашку. А вона йому підніс от такенну пляшку. Та й побігла геть з мішком. Їй тепер нічого. Ну, а сторожа знайшли вранці ледь живого. Видно, в пляшці тій була непроста водиця, якщо стрельнула вона краще, ніж рушниця. Гризун. У Матвія гризуна двір'я і садиба. Він по дворищу своїм, мов, куркулик диба. Очі жиром запливли, потонули в салі, тільки бачить власний тин, нічого далі. Уночі він задріма на якусь хвилину, сниться, злодію табун лізе по малину. А собака спить собі в будці біля сіна, прокидається Матвій, будить свого сина. А ну вийди до садка, тричі гавкни сину, бо злодюги обнесуть геть усю малину. А синок відповіда, то даремна праця. Гавкай ти, старого пса дужче побояться. Семенове собача. Мав я куме собача, ну, на всю округу. Узнавало по очах злодія хапугу.
як зустріне десь того, хто хапає, краде, загарчить, аж зашкварчить, тут же й насяде. А куди ж те собача ти подів, Семене? Та продав, бо почало кидатись на мене. Святий музей. 200 літ стояла церква, та й музеєм стала, щоб публіка по квиточках її оглядала. Зайшла баба до музею, цілує ікони, відважує на всі боки низенькі поклони. Біля виходу картину вгледіла велику, і давай на ній цілувати бородату пику. А із боку хтось промовив: «Це вже бабі кришка». «Кого ж ви то цілуєте?» «То ж Распутін, Гришка!» Баба швидко повернулась, глянула лукаво. «А ти мені не указуй, бо я маю право. Тепер вже таке врем'я свободне настало, що цілує, хто де хоче і кого попало». Мученики. У неділю у церкві Божій читав отець Сава. Авраам родив Ісаака, Ісаак і Сава. А бабуся богомільна заломила пальці, які ж були роботящі святі і страждальці. І Біблію написали, і Богу годили, і з жінками не возились, а самі родили. Доктор на дачі. Тільки літо почалося, у село Кислиці прибув доктор, дуже вчений, з самої столиці. Найняв собі півхатини, у ветхої бабусі щось там пише, метикує, тихо, як у вусі. Раз він чує серед ночі: «Ой, докторе синку, свиня моя захворіла, рятуй мою свинку!» Доктор з ліжка підхопився: «Що там за рахуба? Я ж не доктор медицини, я філософ, Люба!» «То нічого», – застогнала стара печериця, – «для свині не треба кращих, і такий годиться». Історичний факт. Жив колись бундючний панок Енгельгард, що не знав нічого, крім вина і карт. Юного Шевченка мордував той тип, і за це в історію не ввійшов, а влип. З цього можна вивести повчальну теорію. То поетів кривдить, влипне у історію. Нервовий бог. Раз бабуся в піст великий сиділа сама. Ніхто дума не побачить, нікого ж нема. Відламаю шмат ковбаски та тихенько з'їм. Раптом блискавка, як блисне, як трохне грім. Затряслися стіни і стеля, загойдався світ. В хаті смаленим запахло, загорівся дріт. «Милий Боже», – шепче баба, – «хати не спали. Тож до чого бузовіри Бога довели? Милосердним був, ласкавим у старі часи, а тепер готов убити за шмат ковбаси». Богомаз. Завелися грошенята у Грицька ворони, сам малює й на базарі продає ікони. Нещодавно тип у рясі причепився до нього. Це кощунство, це знущання з Господа святого. Чому Бога ніс, як морква, рот, як у бульдога? Ви б, художнику, шановний, побоялись Бога? Та котись ти ковбасою, огризнувся художник. Кого мені боятися, коли я безбожник? Грішний піп. Дяк попові молодому заявив: «Паночче, грішнівий, бо дуже кодло любите жіноче». Піп надувся: «Що за гріх тут? Я не розумію. Зараз я про це спитаю Пресвяту Марію. Став у церкві на коліна, скажи, Божа мати, чи попові можна діло з женщинами мати?» Дяк тим часом заховався за іконостасом. «Ні, не можна!» – крикнув звідти солоденьким гласом. Піп подумав, що слова ті вимовив Христосик. «Не туди ти, каже, синку, тикаєш свій носик. Молочко, що не обсохло в тебе над губами.
Я запитую не в тебе, а в твоєї мами. Дегустатор. Піп Антоні, що ніколи не вживав спиртного, якось випив у буфеті коньяку міцного і промовив: «Безподобно, отрицать не можна. Це божественний напиток, но ціна безбожна». Реферат про ягнят. Читав кобзар Демид Клепало, в дугу зігнувшись над столом. «Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом». І захопила кандидата отця шевченківська цитата. Задумав вивчить кандидат, як саме пас Тарас ягнят, чи не пускав він їх у шкоду, і чи ганяв їх пити воду. Демид обнюхав сотні книг, 500 цитат із них настриг, і склав товстого реферата, як саме пас Тарас ягнята. Проте користі більш таки було б із того кандидата, щоб кинув він писати книжки, і за селом десь пас ягнята. Впертий лектор. Хоч у лектора зубів спереду й немає, він на пенсію не йде, лекції читає. Про мораль та про нові норми поведінки зуби вибили йому у чужої жінки. Темнота. Після лекції Кіндрат запитав Мартина: «Що таке дегенерат? Риба чи рослина?» «Темнота», – сказав Мартин і махнув рукою. «Це такий же чоловік, як і ми з тобою». Про секлету і газету. Голова сільради Сидір Півтора Кожуха, якось випивши, секлеті відкусив піввуха. Це обурило до того і потрясло секлету, що вона послала скаргу в обласну газету. Звідти скаргу переслали голові райради, голова її направив до сільської влади. Прочитав уважно скаргу Півтора Кожуха і в газету відписався: «Секлета брехуха». Потім листа надіслала секлеті газета. Було в ньому написано: «Шановна секлето, не підтвердилися факти, значить ви брехуха. Ви самі собі відгризли половину вуха». Клямка. Ох, як же весело у селі було, приїздили шефи у наше село, і хоча недовго шефи побули, зате допомогу добру подали. Помогли прибити клямку до дверей і пофарбували будку для курей. Потім посідали, з'їли кабанця, випили добрячу діжечку винця, а коли додому проводжали їх гості, обнімали і цілували всіх, і взяли з собою повний тарантас коропів свіженьких, яблук і ковбас. Голова колгоспу аж губами плямка, дорого нам каже, обійшлася клямка. Зальотник. У суді про аліменти справу розбирають. «Скільки з жінкою жили ви?» – панаса питають. Той стоїть у гордій позі, крутить головою і запитує нахабно: «З чиєю?» «З моєю». Молодий суддя скривився і насупив брови. «Не з моєю, а з моєю, не калічте мови». Тут панас підбіг до столу, глянув на два боки і шепнув судді тихенько: «З вашою 2 роки». Запрошення. «В мене завтра новосілля, приходь як до брата, будівельна 48, квартира 105. Я дзвінка ще не поставив, так ти сигналь стуком, можна стукати коліном, можна і за каблуком. А чому не кулаками, дозволь запитати? Так ти ж будеш подарунки у руках тримати». Скромність. Учить мати свою доню: «Пам'ятай, Лариса, скромність дуже прикрашає, це прекрасна риса».
То чого ж тоді ви, мамо, сердитесь на тата, що у нього дуже скромна заробітна плата? Христина обнова. Запитала якось Христю знайома вдова. Що це в твого чоловіка сорочка нова? А та її потихеньку штовхнула під бік і шепнула: не сорочка, новий чоловік. Тіснота з німецького гумору. Серед залу в музеї світлим склом прикрите стоїть ліжко старовинне, дуже знамените. Гід пояснює туристам: дами і панове, 200 літ було в готелі ліжко це чудове. В ньому спали знамениті вчені і поети Гегель, Шлегель, Шиллер, Гейне і великий Гете. І спитала дама, схожа на велику діжку: як же всі вони вмістились на одному ліжку? Ізюм. Ішла кума зніматися, говорив їй кум: як почнуть тебе знімати, ти шепчи «Ізюм» і роби отак губами, наче п'єш компот. Вийде в тебе на портреті невеличкий рот. А тепер кума ховає фото від людей, в неї вийшов на портреті рот аж до ушей. Ну яка ж ти безтолкова, дорікає кум, не могла сказати слово, як я вчив, «Ізюм». Відчепись, кума говорить, що ти все бурчиш? Я злякалась, як знімалась, та й шепчу: киш-миш. Жалібний зять. Ой, умерла теща, прибіг її зять, та й сів недалечко, та й давай ридать. Ой, ти ж моя теща, сонечко ясне, на кого ж ти, серденько, кинула мене? Та ти ж було й смажиш, та ти ж було й париш, ти ж було вареничків із сиром, як навариш. Та до столу сядеш, та їси ж, їси, а мені сироватки кислої даси. А я ж ту сироватку тьопаю-тьопаю, а твоїх вареничків пальцем не чіпаю. Щоб ти макогоном, люба, не розбила, нещасним калікою мене не зробила. Люди слів не чують, бачать, що голосить, кожен нахиляється і ласкаво просить: перестаньте мучитись, що ви себе робите? Мертву не піднімете, а себе угробите. Допотопне прізвище. Прибіг якось до райради тягни рядно Сава. Прошу прізвище змінити. Ось моя заява. Бо моє вже застаріло, допотопним стало. Я нове собі придумав. Тягни одіяло. Недокурок. Десь цигарку із балкону викинув курець, і прохожому якомусь ляп за комірець. «Ой, пече!» – гукнув прохожий. «Матінко моя!» А ви знаєте, при тому, що подумав я? Я подумав, є натура в декого така. Лиш тоді, згадає матір, коли припіка. Як Гаврило повечеряв. Осінь вечір, жовтим листом тротуар покрило. «Де б тут сісти та поїсти?» – думає Гаврило. А на розі в ресторані музика цигиче. У нас тепло, у нас гарно, завітайте, кличе. Так Гаврило й опинився в теплім ресторані. Сів до столу, витяг з торби пляшку і 2 тарані. Випив пиво, їсть тараню, запивав водою. Кельнер збоку поглядає, трусить бородою. Підійшли офіціантки, повні та рум'яні. Нізя, кажуть, принесене їсти в ресторані. В ресторані замовляти по меню годиться. «Можна й так», – сказав Гаврило. «А у вас є птиця?» «Яка птиця?» «Ну, хоч рябчик». «Рябчика немає, а бекаси?» «В нас бекасів зовсім не буває». «Що ж я можу замовляти, як немає птиці?» «Я у нас на кухні гуска», – хваляться дівиці. «Гуска є», – зрадів Гаврило. «Все на місце стало. Принесіть мені пер'їну. Щось в зубах застряло». Пельмені. Батько з сином 5-літком зайшли до їдальні. Подали їм там пельмені якісь унікальні, розчавлені, розплющені, сухі, аж зелені. Батько їсть їх, а хлопчина пхає у кишені. Батько ляп, його по шиї, хлопець плаче: «Татку, я їх дома закладати буду рогатку». А з віконця кухар виткнув
півтори мордяки. Отак, каже, й виростають з дітей розбишаки. Батько скоса подивився. Видно, не сьогодні натулили цих пельменів. Чом вони холодні? Кухар вийшов і розправив плечі богатирські. Що, холодні? Що холодні? Так вони ж сибірські. Кіндрат акробат. Йшов по вулиці Кіндрат. Раптом край дороги став на руки і задрав вертикально ноги. На руках, немов циркач, вскочив у пивнушку, пару пива попросив і одну чекушку. Що за фокуси? Дружки збіглись до Кіндрата. Ти чо це в пивній корчиш акробата? Що ти вправи робиш тут, наче на зарядці? А Кіндрат відповіда: я ж поклявся, братці, перед жінкою поклявся, перед дорогою, що в пивнушку на поріг не ступлю ногою. Красна ціна. Питається дід Мусій у тітки Федори. Чом зелені на базар несеш помідори? Не біда, такі, як я, торгувати вміють. Як загну за них ціну, то почервоніють. Фурор. Позаяк тепер у моді виробнича тема, розкажу, як працювали Хома та Ярема. Стіну вони мурували удвох по шнурочку, заощадивши цементу величезну бочку, і сказав Хома Яремі: викличем фурор ми. Так рвонули, що за зміну видали три норми. Розшукаю виконроба, побіжу в контору, гоніть премію негайно і без розговору. А Ярема аж трясеться. Побіжимо разом. Ні, ти стіну потримаєш, щоб не впала часом. Про двірника Ваньку та собачу няньку. 8 літ живуть у парі, а дітей нема. Чоловік на службу піде, а жона сама. Завела собі собачку, водить на шнурі. А як вечір випускає, бігай у дворі. Псюга тумбу перекинув, перем'яв квітник. Хай він здохне, твій собака, сердиться двірник. Скільки тратити продуктів на тварину ту? Ви ж могли б собі з приюту взяти сироту. А хазяйка: брось ти, Ванька, що ти окосів? Це ж велике благородство, хто тримає псів. Як були пани великі, графи та князі, то вони собак тримали і любили всі. Ванька глянув хитрувато: то, звісно, так. Та пани колишні мали дещо і крім собак. А тепер біжить собака, мов якась мара, біля кожної ломаки ногу задира. А хазяїн збоку стане і немов замре. Хай його такого пана трястя забере. Соколик. Ішов п'яний серед ночі, добре десь напився, раптом бачить повний місяць, в калюжі відбився. А п'яному, як малому, усе в дивовижу. Сів у воду. На місяці, говорить, посиджу. Уздрів сержант міліції, опудало п'яне. Ви чого то в калюжі? Розсілися, пане. Не в калюжі я, п'яниця крутнув головою. Я сиджу тут на місяці. Ось він піді мною. Сержант глянув у калюжу. Добре, каже, згода. Зараз тобі, соколику, прийшлем лунохода. Не дрімайло. Іде увечері Явдоха з кухні заводської, пре каструлю здоровенну мимо прохідної. Вахтер Фока не дрімайло питав Явдохи: ти що несеш у каструлі? Сироватки трохи. Ні, говорить не дрімайло, так не буде діла. Зараз вели сироватку. Сісти захотіла. Через тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре каструлю здоровенну мимо прохідної. Не всипущі, не дрімайло, кинувсь до Явдохи. Ти чого це знов набрала? Та помий їх трохи. Аж підскочив, не дрімайло. Вже крадеш помиї? Вилий зараз же, негайно, бо двину по шиї. Через тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре каструлю здоровенну мимо прохідної. «Що несеш?» – вахтер питає. «Кісточки для кішки. Викинь зараз із каструлі
І не строй тут смішки. Не дрімайла, не проскочить, не суни й пролази. Він затримав так Явдоху 22 рази. За той час, коли цей сторож був на караулі, тітка вкрала у їдальні 22 каструлі. Слонячий раціон. Походжає зоопарком сторож Филимон. Там, де рядом розмістились бегемот і слон. Над слоном висить табличка, що розповіда, скільки він продуктів різних за добу з'їда, скільки сіна і картоплі, дерті, буряків, моркви, клюкви, солі, крейди, редьки й огірків. Особливо дуже чітко виведено там, що з'їдав він апельсинів 10 кілограм. І спитала Филимона дама молода, то він стільки апельсинів за добу з'їда? Це їй право навіть важко уявити нам. Ну невже він з'їсти може 10 кілограм? Сторож мовив, слон до фрукти має сильну страсть. Ого-го, він з'їсти може. Та хто йому дасть? Врятований циган. Десь колись в одній артілі, просто серед дня, люди крику наробили «Циган вкрав коня!» Посідали хлопці браві на автомобіль, наздогнали конокрада, привели в артіль. Циган став серед контори і товче одне «От спасибі, що догнали, що спасли мене!» «Я й не думав, що в артілі є такі орли!» Хлопці сердяться, що мелиш? Як же ми спасли? Ішов селом, я, каже циган, стежечка вузька, а на стежці кінь розлігся і не пропуска. Тільки-но задрав я ногу, щоб переступить, кінь схопився і подався із усіх копит. Так могло б кудись і в прірву затаскать, дурне. От спасибі, що догнали, що спасли мене. Яма. І казали, і писали, і дзвонили Кербуду, у нас яма серед двору, а в ній повно бруду, і така вона глибока, що втопитись можна, і широка, перескочить собака не кожна. А Кербуд бурчав і злився, от морока з вами, я вже зовсім закрутився, мені не до ями. А оце в вечірню пору, в дощову годину, сам Кербуд до того двору вскочив на хвилину, там собака на Кербуда як стрибне з-за рогу, як шарпне його за полу, як хапне за ногу, сіромаха задки-задки поточивсь до ями, та як ляпне у баюру і потонув з ушами. Виткнув носа із грязюки, чорний як чортяка. Тут від нього знаткувати почала собака. З переляку на ній дибом стала шерсть кудлата, а Кербуд пита злорадно, «Догавкалось кльота!» Спи спокійно. Ідеш часом, бачиш цвинтар, нема огорожі, тільки сосни та берізки стоять насторожі. І, мов, хмари обступають роздуми одвічні, що всі ми там колись будем, що всі ми не вічні. Ішов п'яний через цвинтар та згадував маму. Та ляпнувся, зазівавшись, у свіженьку яму. Повернувся вправо, вліво, мацанув руками. «Гвалт! Рятуйте!» – розкричався. «Витягайте з ями!» Мимо тупав по стежині хтось іще п'яніший. «Держи!» – кричить хвіст трубою. «І носа не вішай!» З ями голос умоляє. «Я ж тебе благаю, кинь вірьовку, тут же сиро, я ж тут замерзаю!» Верхній в яму заглядає. «Що ти розходився? Врізав дуба, спи спокійно! Чого ж ти розрився?» Невинна душа. У неділю ми на цвинтар з сусідом ходили, як у нас навчились гарно оформлять могили. Там граніт з лабрадоритом, постаменти різні,
барельєфи мармурові, огради залізні і написи на могилах продумані строго, вгорі кому поставлено, а внизу від кого. Під цим каменем покоїться прах Петра Дерюги, що в розцвіті літ скончався от тещій супруги. Лиш на одній могилонці плитка шлакоблоку і літери дрібнесенькі надряпано збоку. Ми їх доки розібрали, вірите, аж сердились. Написано «Спи спокійно, факти не підтвердились». Моя шахта. Любим моїм землякам, криворіжцям. Мені хоч очі зав'яжіть, я і вночі знайду старий кар'єр, де батько мій довбав колись руду. Я змалку знав, які важкі вкладаються труди, щоб крізь каміння і жорству пробитись до руди. Серед кар'єрів і копрів дитинство прогуло, я став поетом, і мене в глибини потягло. Я пробивався крізь нудьгу сипучу й тверду, і сміху поклади шукав, як золоту руду. Іде продукція моя повільно на гора, а пильні критики стирчать біля мого копра. Один говорить, це руда, а другий каже, ні, а ще якісь свої гріхи приписує мені. Я їм сказав би, злазьте вниз та спробуйте довбать. Це вам не те, що вказівки з порадами давать. Одне трудитися вгорі, а інше в глибині. А ще таке сказати їм хотілося б мені. Якщо руда, нехай мій сміх видзвонює, мов сталь. А не руда, то не біда і невеликий жаль. На другу зміну стане хтось, коли я геть піду, і краще видасть на гора ту золоту руду. Нехай то буде мій земляк, простий шахтарський син, що сміх добуде не з верхів, а з трудових глибин. Мій Пегас. Став сатириком давно я, в той далекий ранній час. Дуже весело брикався мій крилатенький Пегас. Я й плакав, і сміявся, і любов була, і злоба. Потовкли мого Пегаса, так що ледве ж кандиба. Гриву й крила обчухрали, з м'ясом вирвали хвоста, заїдали, що сатира не така або не та. Ні, сатирикам потрібні, дорогі брати мої, не пегасики крилаті, а рогаті бугаї. Серед критиків безстрашно гарцювати міг би я, хай би спробував хто-небудь зачепити бугая».